дня народження Миколаєва вирішили дізнатись, які місця у нашому місті є найкрасивішими. Тож зараз ми на Соборній вулиці дізнаємось, де миколаївці люблять відпочивати. Доброго дня! Малечі дуже любить ходити в яхт-клуб. Їй дуже подобається там. Набережна наша замечательна, парк наш Победы, который городок сказка. Були, а мені зараз 87 років. Уже любимое место – диван. Набережная. Потом увидела в яхт-клубе тоже. Мне понравилось. Была на фестивале. Там тоже очень интересно. Так что есть гостей, куда повезти. В яхт-клубе. Да, мы в яхт-клуб часто ходим. У меня самое любимое место – это сессия городского совета.